3 серпня набрало чинності рішення про запровадження нового податку на армію. З громадян, які отримують доходи, додатково стягуватимуть 1,5% податку. Норма діятиме до 1 січня, пояснюють у Міндоходів. Новий податок будуть вираховувати із заробітної плати, компенсаційних виплат, винагород і виграшів, наприклад, із лотереї. Стягнення податку проводиться автоматично бухгалтеріями підприємств. За умови наявного депозитного вкладу громадяни додаткових декларацій у податкову не подаватимуть. 1,5% – це не є значна сума, яку людина фактично відчує. Ну, рахуйте, умовно на 1 000 гривень, умовно на 1 000 гривень, буде отримано всього 15 гривень. Я думаю, що 15 гривень на сьогоднішній день, ну, це, звісно, гроші, але тут не варто шкодувати на потреби в даний час, в даних подіях. Новий податок на армію не змінить ставки єдиного податку для підприємців, а от за найману працю доведеться додатково платити. Якщо у підприємця є фізичні особи, які у нього перебувають у трудових відносинах з ним, то він при нарахуванні їм доходів вже зобов'язаний з серпня місяця нарахувати ці 1,5% і утримати, прирахувати їх до бюджету на потреби армії. Скільки головне управління Міндоходів збере додатково до державної скарбниці у серпні на Буковині, буде відомо на початку вересня. Прогнози обережні, очікують додатково від фонду оплати праці щонайменше 7 мільйонів гривень. Загальне ж дослідження показує, громадяни підтримують рішення державної влади про запровадження податку на військо. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.